Так, всіх приветствую, мої дорогі друзі, подписчики, гості моєго YouTube-каналу і групи в Фейсбуці. У нас сьогодні при представленні монетки юбілейної гривні, які мені готові для продажі. Так, зараз ми швидко їх просмотримо. Посмотримо. Так, перший у нас 5 гривень. Національний банк України, 5 гривень 2009 року. Зображення. Гурт ребристий в капсулі. З капсули не виймався. 225 років Сімферополю. Герб Сімферополю. Така ось гарненька, чудовенька монетка в капсулі. В ідеальному стані. Наступна наша монетка. Це у нас хрещення Київської Русі 988 року. Ой, 988 рік, хрещення Київської Русі, вибачаюся. Гурт у нас ребристий, Національний банк України. Православ я із Києва по всій Русі, 5 гривень, 2008 року. Так, наступна наша монетка, це у нас... Також Національний банк України, 5 гривень 10-го року, гурт ребристий, свято Спаса. Ось така ось чудова, чудова гарненька ювелейна монетка, в чудовому стані, капсул не виймався. Ось капсула трошки поцарапана, оце таке. Ось така у нас монетка. Наступна наша монеточка, це у нас Андріївська церква, 18 століття, таке зображення Андріївської церкви, також у нас ювелейна, гурт ребристий, 5 гривень, 2011 року, Національний банк України. Ось така ось монетка, з капсули не виймалася. Ось. Така ось чудовенька монеточка. Так, наступна наша монетка. Так, останній шлях Кобзаря. Восьмого-22 травня 1961 року. Санкт-Петербург, Москва, Тула. Канів, Київ, Канів, тут це зображені 70. Город у нас ребристий. Національний банк України, 5 гривень 11 року. Що плани широко полі і Дніпро і круче було видно, було чути, як криви ревуть. Григорій Шевченко. Така у нас монетка. Ювелейна, 5 гривень. Буде виставлена група в Фейсбуці. Силочка буде на групу в описі до відео. Так, наступна наша монетка ювелейна. 5 гривень цього року, Національний банк України. Ось. Переяслав Хмельницький. 1100 років. Така ось монеточка ювелейна. Гурт у нас ребристий. Капсула не вскривалася. Ось. Така от монеточка. Ювелейна. Так, наступна наша монетка. Це у нас Суми, 350 років. Думаю, все буде видно, все гарненько. Гурт ребристий, 5 гривень, 2005 року, Національний банк України. Така ось ювелейна 5 гривень в капсулі, капсула не вскривалась. Також знаходиться все, відзеркалюється, все видно. От, поцарапана сама капсула. Так все і в ідеалі. Так, наступна наша монетка. Національний банк України. 5 гривень. 2009 року. Так, українська писанка. Ось така у нас монетка. Капсула не вскривалась. Гурт ребристий.
є сюди, но не знаю чому. Ось тут, де 5 гривень, є п'ятничка. Чому? Я не знаю. Ну капсула 100% не вскривалася. Чому так? Не знаю. Якась патина взяла десь, може десь там пакували, десь тронули чи чихнули на неї, не знаю. Так, наступна наша монетка. Я правильно тримаю. Так, 725 років рівня. Перший національний. Перша пісемна згадка, вибачаюсь. Ось така чудова монетка в чудовому стані. Ніяких гурт ребристий. Національний банк України, 5 гривень 2008 року. В чудовому стані. Ось. Просто суперські. Можна буде придбати в моїй групі в Фейсбуці. Заходимо. Так, наступна наша рівна монетка. Гоп-пак. Таке ось чудовим зображенням козака. Ось така ось монеточка, супер гарна. Гурт ребристий у нас. Національний банк України, 5 гривень, 2019 року. Таке ось зображення у нас тут чудове, гарненьке. Ось. Капсула у нас поцарапана. З капсули монети не виймали. Ось у нас монетка. Так, наступна у нас збраж 800 років. Така ось ювелейна монетка, гурт ребристий. 5 гривень 2011 року. Національний банк України. Така ось у нас ювелейна монетка. З капсули не виймалася. В чудовому корупційному стані. Так, і остання наша монетка, яка знаходиться в такому запаяному холдері. Так, це у нас цимбали. Стан такий собі. Клейоночки. Потрапила вона до мене в такому заклеєному стані. 5 гривень, 2006 рік, Національний банк України. Ось у нас і монеточка ювелейна. Зберігати мене. Лежать мене в коробці. Зберігати немає як. Ось такі ось монетки. Будуть в мене виставлені в Фейсбуці. Всі вони є. Не фейк. Всі вони є. Наявності. Можете заходити. Ссилочка в описі під відео. Не забуваємо підписувати, клацнути колокольчик, поставити лайк, написати коментарі. Всім дякую, всім дякую за увагу і до побачення, і до нових зустрічей.